Незламна країна, незламні українці. І далі ми говоримо про те, як Київ оговтується від масованого ракетного теракту, який Росія влаштувала нам у понеділок. З нами на зв'язку Зоя Ярош, депутатка Київради від фракції «Голос». Пані Зоя, вітаю вас. Вітаю вас. Пані Зою, понеділкові обстріли. Місто рахувало вже збитки? Є уявлення про них? Загальні збитки не пораховані, але внаслідок ракетного обстрілу у понеділок 10 жовтня постраждало близько 70 об'єктів, в тому числі 6 освітніх закладів. Чи є виплати від міста загиблим і пораненим? На жаль, були жертви через ці обстріли. Ну і я думаю, що ви теж бачили історію про цього маленького 5-річного хлопчика Григорія, в якого тато загинув ще десь на початках Великої війни. І в понеділок загинула мама, лікарка, яка відвела дитину в садочок. Ну і все. Поки що такі виплати не проводилися. Зараз в першу чергу здійснювались відновлювальні роботи на тих об'єктах, які постраждали. Ось буквально вчора було вже відновлено повністю покриття дорожнє на перетині вулиць. Ось якраз ви показуєте ці кадри на перетині бульвару Шевченка і вулиці Володимирської. Зараз там рух відновлено. І вчора на сесії Київської міської ради позачерговою, яка якраз і була викликана цими всіма обставинами, масовим обстрілом і значними пошкодженнями в місті Києві, було прийнято рішення про перерозподіл коштів міського бюджету і направлено понад 1,5 мільярди гривень на резервний фонд, з якого якраз першочергово зможуть направлятись кошти на відновлення об'єктів, які зазнали пошкоджень, та інші пов'язані з цим виплати. А житлові будинки, там є руйнування. Я так розумію, що вони різні за своєю силою, за ураженням. Десь шибки повилітали, десь ми розуміємо, що і трохи сильніші руйнування. Як з цим? Оці 1,5 мільярди гривень, про які ви говорите, воно і на будинки теж іде? Воно теж буде йти і на будинки, тому що, як я раніше розповідала, ті будинки, які постраждали навесні і влітку від ракетних обстрілів, там були проведені відповідні експертизи. І, на щастя, всі будинки мали такі пошкодження, які не ведуть до їх повного руйнування. Вони підлягають відновленню. Було направлено 600 мільйонів з міського бюджету, 200 з державного бюджету, і відновлювальні роботи там проводяться. Деякі будинки вже відновлені, по деяких внаслідок значних ушкоджень ще роботи ведуться, але до зими такі будинки вже будуть відновлені. Що стосується ось цих нових пошкоджень, також після проведення відповідних експертиз, складення кошторисів будуть проводитись відновлювальні роботи. У тих закладах культури, це ми знаємо, постраждали музеї, також будуть направлені кошти з міського бюджету для їх відновлення. Тобто місто в будь-якому випадку буде займатися усіма об'єктами, які постраждали. І місто Київ стояв, стоїть і буде стояти, я в цьому абсолютно впевнена. Як міст пішохідний. А скільки по часу триває це відновлення? Я просто хочу розуміти, там, чи от ці будинки, які в понеділок, перепрошую, постраждали, вони, очевидно, люди не зможуть там взимку перебувати? В залежності, дивіться, ось у будь-якому випадку повинні пройти певні процедури, тому що міський бюджет, він не може без коштури. Тому проводиться спочатку будівельна експертиза, визначається обсяг робіт, складаються кошториси і вже відповідними комунальними службами, підприємствами проводяться ці відновлювальні роботи. Звичайно, ми намагаємося зробити так, щоб все-таки зимою люди змогли перебувати у всіх постраждалих об'єктах. Тому це буде здійснюватись першочергово. Пані Зою, що з навчальними закладами? Вони в онлайн-режимі поки що по всій Україні, це було рішення Міносвіти. А далі? І головне, як себе київські школи показали в понеділок? Ми бачили, що дітки сиділи, пісні співали, там, ну, підтримували всіляко. В мене немає дітей, тому я не можу оцінити, але з того, що я бачила по картинках, ніби справилися чудово. Але ви, як представниця влади, що скажете, як оцінювали?
Ну, звичайно, ті дітки, які вже прийшли до школи, вони до кінця повітряної тривоги перебували в обладнаних шкільних укриттях. Там проводились, наскільки це можливо, навіть уроки або якісь заняття в залежності від віку. І в понеділок було прийнято рішення, рекомендовано усім закладам освіти, це стосується і дошкільних, і шкіл, і професійно-технічних училищ, і закладів вищої освіти, проводити дистанційно навчання онлайн – включно до 14 жовтня. Далі будемо дивитись по ситуації, як вона буде розвиватися, для того, щоб максимально забезпечити безпеку наших дітей. На цей період всі шкільні укриття є відкритими для абсолютно всіх відвідувачів. Тобто будь-які містяни, які проживають поблизу шкіл, зможуть скористатися такими укриттями. Якщо десь чиняться якісь перешкоди, ми просимо повідомляти, ми будемо оперативно втручатися, тому що ситуація залишається напруженою і, безперечно, безпека киян будь-якого віку усіх є першочерговою. А як ми взагалі підсумовуємо цю те, як люди реагували, от як садочки, як школи, як кияни, які зібрались організовано, там пішли, хто де знав, яке в нього укриття. В метрополітені, в мене просто тато, він на 5 годин застряг в метрополітені, і він мені там телеграфував, що в нас тут співають, в нас тут це. І для мене особисто була дуже чудовою характеристика від пані посол Німеччини, яка теж опинилася в укритті в понеділок, і вона написала: «Боже, ці українці такі спокійні». Ну, ви знаєте, ми перший шок, звичайно, це був 24 лютого. Зараз на цю атаку українці зреагували вже фактично: ми готові. І головне мета Путіна, який здійснив цю атаку, це було зламати українців, вплинути на нас для того, щоб ми, може, захотіли здатись. Але жодного такого прояву особисто я не побачила. Теж перебувала в укритті. І всі абсолютно разом, знаєте, особливо чутливо, всі були з переносками з котиками, зі своїми собачками. Тобто піклувалися про абсолютно про всіх, навіть про домашніх улюбленців. І у всіх був настрій не те, щоб не здатися, всі просто висловлювали, що вам, росіяни, нас не зламати. Ми вистоїмо, ми оплачуємо своїх загиблих, ми допоможемо своїм пораненим, ми все відновимо і ми переможемо. Ось цей дух, він відчувався абсолютно всюди, де я спілкувалась. Моя знайома, яка перебувала в укритті в метрополітені, бачила, як вчителька з метрополітену проводила дистанційно урок для своїх учнів. Тобто кожен намагався бути корисним. І ось, власне, дух українців видно по тому, що 10 жовтня наскільки зросли збори у волонтерів, тому що кожен просто відчував обов'язок, коли ти хвилюєшся, ти маєш щось робити для перемоги. Або донатити, або іншим чином допомагати українській армії. Ну і вчора ще, були оці довгі повітряні тривоги, місто ще було відносно пустим. Але сьогодні, я сьогодні вже в заторі стояла. Вже все повернулося, як і не було. Ну, тому що головне, я думаю, що в понеділок всі зрозуміли, що не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. І вчора дійсно більше 5 годин була повітряна тривога, і місто було майже пусте. Я якраз була змушена у певних справах містом пересуватись, я бачила, що місто спустошене, і це добре, тому що люди якраз перебували в укриттях. А на сьогодні, коли повітряної тривоги немає, хоча зранку вона була, місто повернулося до життя, місто працює, тому що ми маємо перемогти, для цього повинна працювати економіка. Я ще думаю, що це через учорашнє сповіщення ДСНС, бо воно нас трошки налякало. Я вам чесно скажу, його всі отримали, я думаю, що ви теж. Я не розуміла, тому що вже близько години була повітряна тривога, всі зрозуміли, і що нам хотіло сказати ДСНС, якось трошки викликало подив. Тому що головним орієнтиром все-таки мають бути сигнали повітряної тривоги. В Україні по всім регіонам це вже налагоджено, всі органи місцевої влади здійснюють такі повідомлення, вони є своєчасними, і ось це і є головним орієнтиром. ДСНС, їх сповіщення має стосуватись більш таких екстраординарних випадків, як хімічна атака, біологічна або інша. Сподіваємося, що цього не буде, але добре,
ця система сповіщення в нас є. Пані Зоя, а от Львів стикнувся з такою ситуацією, в них там, ви знаєте, дуже багато, велика частина міста була без електрики, і через те, що не було енергопостачання, то не було чутно і сигналів повітряних тривог, відповідно. Чи як тоді діє місто взагалі в такій ситуації? Чи нам тоді справді орієнтовуватися на оці от ДСНСівські повідомлення? Але, господи, воно таке страшне, що... Ну, на жаль, повідомлення ДСНС, воно, принаймні, у місті Києві, воно було не своєчасним, тому що, як я кажу, вже близько години повітряна тривога була. Я рекомендую всім, в кого є можливість в їх смартфонах, в кого є смартфони, встановити відповідні додатки для того, щоб могли отримувати все ж таки сигнали. Я думаю, у місті Києві ми розглянемо можливість мобільних автомобілів, які могли б сиренами сповіщувати про такі сигнали тривоги на випадок ось таких екстрених ситуацій. Пані Зоя, про гарячу воду. Вона зникла одразу. Прямо в понеділок зразу її не було. Ще не відновили, я не знаю, може в інших районах, в Оболонському її ще точно немає. І її не буде і далі, це через те, що зруйновані так об'єкти інфраструктури критичної. Чи це ми просто на там умовно економимо енергоджерела? Ну, ми, звичайно, економимо. Я закликаю всіх економити у своєму приватному користуванні. Але що стосується міста Києва, то проводяться всі роботи для того, щоб воно було відновлене. І гаряче постачання, і в подальшому забезпечення теплом. Знову ж таки, буквально вчора ми ще виділили 500 тисяч гривень на Київтеплоенерго, 500 мільйонів, для того, щоб все-таки місто опалювальний сезон пройшло нормально, більш-менш нормальному режимі, якщо це не буде споруйновано, знову ж таки, російськими ракетами. Окрім того, місто вже закупило мобільні пункти обігріву і у випадку екстрених ситуацій зможуть містяни скористуватися такими пунктами обігріву. А чи їх ви... Стосовно інфраструктури, це лікарні, то там ми забезпечуємо, і цей процес йде, альтернативними засобами живлення, генераторами, для того, щоб все-таки в будь-якій критичній ситуації основні потреби ми змогли забезпечити і якось пройти цей період до відновлення. Було звернення від Львівського міського голови Андрія Садового, який каже, що вони теж беруть оці от мобільні пункти обігріву і кажуть, що кожен має готуватися теж, ну, бо це, очевидно, буде складним. Складна зима, складна осінь. А скільки для Києва треба таких мобільних опалювальних пунктів обігріву? Ну, це ж насправді, ну, добряче так. Ну, власне, от з урахуванням кількості населення, якщо станеться катастрофа по всьому місту, буде досить важко забезпечити. Тому ми все-таки сподіваємося, що це буде в меншому обсязі, і коли це буде в певних районах, то ми зможемо все-таки забезпечити. Але цей процес триває, ми над ним працюємо, і все-таки я ще зліта на кожному ефірі прошу всіх людей подумати про власну безпеку, про теплі ковдри, про якісь спальники, для того, щоб все-таки на період, поки місто працюватиме, поки всі служби працюватимуть, можна було попіклуватись про власну сім'ю. Старт опалювального сезону перед понеділком міський голова казав, що ну там вже в об'єктах соціальних, садочках, лікарнях, школах нібито мали би ввімкнути опалення. Міський голова потім ще вчора сказав, що все одно ми будемо починати опалювальний сезон. Чи ці обстріли масовані ракетні вплинули на початок опалювального сезону? Чи ми все-таки підключаємо зараз соціальні об'єкти, а там оселі, вже багатоповерхівки і інше будемо підключати, коли умовно 8 градусів середньодобова температура буде 3 доби триматися, ну, як норми кажуть. Що стосується об'єктів соціальної інфраструктури, тут нічого не змінилося. Місто створило можливість для їх підключення, але підключення здійснюється за індивідуальними заявками кожного такого закладу. Ну, кожен заклад розуміє, яка в нього зараз температура, яка в нього зараз потреба. Наприклад, якщо зараз школи на дистанційному навчанні, я думаю, що таких заявок недоцільно подати. Що стосується об'єктів
медичних закладів, то вони можуть звертатися і місто їх буде підключати. Що стосується опалення житлових будинків, тут, як ви вірно і сказали, ми не визначаємо дату, коли таке підключення буде здійснено. Воно буде здійснюватись в залежності від температури, яка буде в Києві від погодних умов. Економія електроенергії. Був графік цей відключення там на 2 години, двічі на день чи на 4, один раз на день. Ну, зі свого досвіду я вам скажу, що він трошки не відповідає реальності. Там в моєму районі не 2 доби, і там в мене світло було, не хочу хвалитися. Ну, але хоча за графіком відключення ми мали би економити. Плюс ми всі відзначили в Києві, що вуличне освітлення, ну це прям не сильно економно. Ну, воно є, а якось нерівномірно, його можна було би зробити менше. Там деякі райони, вони взагалі, вибачте, як Версаль сіяють. Чи хто вирішує, чи вимикати вуличне освітлення, чи ні, і чи може там Київрада якось на це вплинути? Ну, я все-таки думаю, що це моя особиста думка, що вуличне освітлення в місті має працювати, тому це безпека і тих громадян, які пересуваються вулицями. Я не думаю, що комусь буде зручно йти темною вулицею. Це і безпека, власне, від травм, і інше. Що стосується індивідуальної економії, ми всіх закликаємо максимально економити, навіть якщо у вас є електроенергія, і вам здається, що все добре. Тобто місто Київ, воно не є якоюсь окремою одиницею, воно під'єднано до єдиної електромережі України, і якщо такі перепади десь стаються, ракетні обстріли продовжуються не тільки по Києву, а й по різним містам, і для збалансування єдиної енергосистеми, звичайно, такі відключення можуть бути, і просимо всіх ставитись до цього з розумінням. Ми, Україна єдина, і ми маємо думати про ці регіони абсолютно. Так це не місто вирішує, так, де відключати. Бо ми, наприклад, вчора ми були на Подолі з подружкою, є одна вулиця, там тут є світло, тут не є світло, тут є, тут нема. Будинок стоїть, вікна не горять, але по стояку, ну там, де може ці ліфти чи сходи, там чомусь є світло. Ну, тобто я ніяк не зрозуміла, де воно горить, де воно не горить. Місто не здійснює відключення, місто здійснює все, що від нього залежить по ремонту і відновленню інфраструктури, в тому числі, що стосується енергоживлення. А ось балансування в єдиній енергосистемі здійснюється Укренерго, і відповідно, я ж кажу, ця система, вона єдина для всієї України. Тому якщо десь в якомусь іншому місті стається аварія, це звичайно, або зростає використання електроенергії, це, звичайно, може відобразитись у місті Києві. І тому такі графіки, на жаль, не завжди можна дотриматись. Що навіть стосовно цього графіку, десь було зазначено, що будуть відключення, а вони, на щастя, не відбулись. А десь вони відбулись, тому що це все-таки залежало від ось цього балансу енергосистеми. І ще одна штука, яку ми помітили, це те, що ми помітили ще до понеділка, до масованого ракетного обстрілу, це те, що почали трошки прибирати ще більше блокпости, які були там залишені. Деякі були розібрані наполовину, і от їх там прибрали взагалі, або на узбіччя отак от посунули. Є розуміння, чи це Рада оборони Києва сказала, все прибираємо, нам на цих точках блокпости не потрібні. Чи ми, наприклад, хочемо пустити додатково якийсь транспорт? Власне, на сьогодні ось такої об'єктивної необхідності у блокпостах на багатьох вулицях вона відпала, тому що зараз безпекова ситуація трошки інша. Зараз побудовані, власне, лінії захисту вже в Київській області, починаючи від кордонів з Білорусі, а звідти, як ми розуміємо, найімовірніший напад, як це і відбулось 24 лютого, і місто наразі готове до того, що в випадку чого ми зможемо оперативно такі блокпости встановити у місті, якщо буде існувати така небезпека. Зараз ми намагаємося, щоб місто все-таки нормально працювало і були нормальні умови для пересування міста.
І наостанок ще, чого я про ці блокпости питаю, тому що якщо ми економимо і в нас будуть проблеми з електропостачанням, то очевидно електротранспорт не буде ходити і нам треба буде пускати там, я не знаю, автобуси, якісь там менші автобуси, маршрутки, якісь комунальні. Є в нас розуміння і є там план Б стосовно транспортного сполучення? Поки що ми не бачимо такої необхідності зупиняти електротранспорт, тому що, власне, це є теж критичною інфраструктурою. І тому ось такі потреби для пересування, вони будуть забезпечені першочергово. Дякую дуже, пані Зоя. Зоя Ярош, депутатка Київради від «Голосу», була з нами на зв'язку і детально нам розповідала все про те, як Київ і оговтується від понеділкового масованого ракетного обстрілу. І готуємося ми до зими, світло економимо, мобільні пункти обігріву готуємо, соціальну інфраструктуру забезпечуємо. По опалювальному сезону ті заклади соціальні, в першу чергу, зараз вже можуть підключитися до опалень. Підключення відбувається на основі індивідуальних заявок, ну а будинки і вже ми з вами будемо підключатись до опалювального сезону. Для нас опалювальний сезон стартує трошки пізніше. Далі йдемо на